до обіду замір я проводив, було 0,058 на цьому місці. А сьогодні ви бачите, яка ситуація зараз. Є в Чорнобилі якась проблема, або є замовчуй, або щось не так. Це відео, яке житель Овруча Віталій Юшкевич відзняв у центрі міста у парку відпочинку на дитячому майданчику 24 квітня. Той час, коли я робив заміри, кругом майданчика бігали діти, гулялися. Я просто висовив на те, щоб мами особливо звернули ті, що люди, які проживали в Овручі, щоб довести інформацію, що не можна сьогодні, в даний час, гуляти було на цих майданчиках. Свої дослідження Віталій Юшкевич повторив сьогодні разом із нашою знімальною групою. Я звернувся до міського голови, зателефонував йому, кажу: Іван Ярославович, нам треба терміново з вами зустрітися. Він був зайнятий. Я довів до відома першого заступника Володимира Гришковця. Ми знову пішли з Гришковцем до міського голови разом уже. Я його довів, він там, на мене там, що я такі-сякі, але є фактом. За словами Овруцького міського голови Івана Коруда, працівники міськрайонного лабораторного центру провели власні дослідження щодо радіаційного забруднення. На території міста Овруча і дав, відповідно до нашого відома, дав протокол досліджень, які ми розмістили і довели до населення. На сьогоднішній день ми керуємося цими відомостями, які вони надали. По їхньому протоколу безпосередньо перевищень радіаційного фонду та загрязнення немає. Норми не перевищуються, буде правильніше. Все це, що зараз говорять, це все розмова ні про що. Є два інститути у нас по Україні, які повинні визначити не тільки перевищення, а які елементи, що дає перевищення. Тому що по офіційним даним, що є, це просто на станції поток швидких нейтронів. То, щоб фахово говорити і щоб говорити, зацінити наслідки, які можуть бути, ми повинні знати, що викликає. Зразки ґрунту із дитячого майданчика відібрали на аналізи працівники мобільної лабораторії державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр». Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.